жодних миротворців на лінії розмежування не буде. Це не їх функція, і я вам можу казати, використовуючи свій досвід участі в миротворчій місії ООН двічі. Жодної лінії розмежування. Або від лінії розмежування до державних кордонів з повним контролем тих територій, які тимчасово є окупованими, з повним виведенням всіх російських військ за державний кордон України. Жодної лінії розмежування український парламент, ви можете глузувати, там, коли він буде переобраний, в 2019 році він буде переобраний. Так значить, ви можете знати, що цей парламент 8-го скликання за свою каденцію не дозволить розташування миротворців на лінії розмежування. Або від лінії розмежування до державного кордону з охопленням всієї території і чітким взяттям під контроль всієї тимчасово окупованої території, або жодної згоди наш парламент не дасть.